Один з майданчиків облаштували у Дніпрі на вулиці Набережна Перемоги. У дворі багато поверхівок. Встановили різноманітні турніки, бруси, лави для вправ та інші знаряддя. Їх вже встигли випробувати місцеві воркаут-спортсмени. Класно, що зроблені широкі турніки. Круто для динаміки, для елементів. Це класно. Різновисотні брусья, плюс кольця. Дуже круто. Можна мати базу. І база – це підтягування, віджимання. Тобто, потрібна річ взагалі. Розвиття спорту в Україні – це дуже важливо, тому я абсолютно підтримую. Раніше, коли ми тренувалися, спортсмени були не дуже. Зараз все дуже круто. Вопрос доступності, тобто, щоб люди могли із окна прямо посмотреть, видіти, що люди займаються, захотіли, пішли теж, познайомились, і от вже якась комунікація відбувається, відповідно, людей, які тренуються, становиться більше. Чим більше площадок, тим більше, я думаю, буде становитися людей за здоровий образ життя. Поряд встановили стенди з QR-кодами. За допомогою смартфону кожен може обрати програму собі по силам та потренуватися разом із зірками шоу-бізнесу, відомими спортсменами або політиками. Потап или Настя Каменских, либо с президентом Украины, который записал конкретные видеоролики по конкретным упражнениям, либо со мной, где я показываю более сложные упражнения по воркауту там, или ОФП, общая физическая подготовка. Эти снаряды хороши тем, что на них могут заниматься дети разных возрастов, потому что разновысотные турники и брусья и разноширотные турники и брусья, также полусферические снаряды, также лавочки, степеры, ТРХ-ы. Людмила Чуб щодня приходить на майданчик зі своїм онуком, аби з користю для здоров'я провести час. Тренажерный зал бесплатный. Самое главное, что здесь могут не только дети заниматься, но и даже иногда бабушки, благодаря нашим внукам. Можно развивать качество и гибкость, и силу, как говорится, и сноровку. Мультимедійні майданчики встановлюють не тільки в містах, а й у селах. Облаштовують їх державним та місцевим коштом. Вже зведено 22 мультифункціональні спортивні майданчики у Жовтих Водах, Павлограді, Покровській територіальній громаді та у місті Дніпрі. Прагнемо, щоб мешканці Дніпропетровщини активно долучалися до здорового образу життя. Нові мультифункціональні спортмайданчики – частина президентської програми «Здорова Україна». Катерина Кравченко, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу. 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.